Місцеві вибори 2020 мають усі шанси продемонструвати високу явку громадян. За спостереженнями наших кореспондентів, до виборчих дільниць вишукуються довгі черги, в яких, до речі, соціальну дистанцію у 1,5 метра ніхто не дотримується. У дільничих комісіях кажуть, що загалом зранку проголосувало десь 10% виборців. Наприклад, на 12-ту годину на дільниці у школі номер 4 на Адміральському проспекті була черга та все та ж статистика. 270 человек сейчас проголосовало на участке. У нас стоит еще очередь и будут голосовать. Очень много людей хотят проголосовать. 2444 человека зарегистрировано на участке. Нові бюлетені виявилися серйозним випробуванням для виборців, особливо літніх людей. Якщо раніше потрібно було поставити галочку навпроти обраного кандидата чи партії, зараз же необхідно обрати ще конкретний номер кандидата, за яким він йде у списках. У разі, якщо номер не обрано, голос не враховується. Но мне не сложно, потому что я живу в интернете, я все знаю. Но многим людям, которые не связаны с интернетом, я думаю, это будет очень сложно. Вот эти цифры – это сложность, я думаю, что это больше минус. Из-за этого будет путаница. Всем сложно, я скажу. Я хоть два образования имею, но это ж, ну, надо изучать, сидеть было месяц там, листать все эти фамилии. Ще одна проблема – одесити не пам'ятають чи не знають кандидатів ні в обличчя, ні за номером. Ну, то, що ми вибираємо депутати, це може бути добре, хоча я їх нікого не знаю. Сложно, сложно, особливо в обласну і в городську, это самое. Всіх же не знаєш там навіть в лицо, тим більше по партіям. Сложно зробили.